Катю, Ніхау. Ніхау, ма. Малюки були б з ними п'ють, так? Так. Да. А мене ще... Доброго дня. Я мама Каті. Ось уже другий рік, як у нас в країні йде війна. Дуже важко. Так важко, що просто я вам не можу передати. Ні, в нас тут спокійно. Слава тобі, Господи, спокійно. А як згадаєш за других людей, скільки горя наробило їм, скільки погибло дітей, дорослих. Просто душа кров'ю обливається. Рік тому у нас тут було 15 чоловік. Приїхали з Києва, з Одеси. З Вінниці були. І всі ми ховалися в погребі. Був такий стрес, що це просто жах. Ті сирени постійно, вночі, вдень. Просто живеш під таким гнітючим таким. У нас тут так. А в інших взагалі там ні домів нема, ні будинків, нічого немає. Дуже багато біженців до нас приїхало, в яких немає нічого немає взагалі. Стояла хата, там просто стоїть куча бруду. І це все зробили наші брати, як вони кажуть, освободітелі. Де вони взялися на нашу голову, просто не уявляю. У нас в області практично та кругом чоловіків усіх позабирали на війну. Одиниці пооставалися, ну їх так само заберуть. В селах чоловіків взагалі немає. Остались одні жінки. Будемо садити, будемо поля обробляти. Скоро буде так. Планів взагалі ніяких ми не строїмо. Нема, не знаємо, що буде, як буде. Раніше якось планувалося, щось робили, а зараз. Дуже хочу побачити своїх онуків. Дуже хочу. З ними дуже скучаю. Своїми дітьми. Не знаю, побачу їх чи не побачу. Надіюсь, що я побачу, що вони до нас приїдуть. Буде так, як завжди. Дітки будуть гратися, будуть бігати. Будуть розказувати нам все. Якось воно буде. Ми надіємось на мир. Дасть Бог, все буде хорошо. Ми будемо молитися Богу, щоб поскоріше визволити нашу країну. Щоб приїхали до нас наші діти, наші внуки. Не тільки до нас, а до всіх людей. Там дуже багато людей повиїжджало. Дуже багато. Будемо старатися. Ми сильна нація. Ми витримаємо все. Не будемо про погане, а про хороше. Піду розвіюся. Піду напечу чоловікові пиріжки. Не споминати все погане. Все хорошо, все добре. Я на це надіюся. Получилися з сиром пиріжечки. Маленькі. Ну як, пробуй. Смачний. Понятно, що смачний. Дивіться, один тільки остався. Катя, ніхау. Ніхау, ма. Малюки були б з ними п'ють, так? Так. Да. А вони зараз би з дідом і сяво, пінясо п'їли. Пінясо. Да. Зараз би він би діда тут би тероризував. Дід пішли робити те, так? Ну, так нема, скучно.